Десятки автомобілів згоріли цієї ночі у Швеції. Невідомі у масках атакували стоянки біля торговельних центрів і лікарень у 6 містах. Очевидці викладають у мережу відеоролики, на яких молодики у чорному розбивають скло в автомобілях і виливають запалювальну суміш. У Гетеборзі вогонь знищив майже 90 машин. У Трольхетані зловмисники палили авто і жбурляли каміння в поліцію. Правоохоронці підозрюють, що напад спланували через соцмережі. Інформації про постраждалих чи затриманих немає.